А в нас сьогодні прекрасний реліз є. Реліз з міста Львова. Ми познайомимося з акулами. І це гурт Полтва Шаркс. Вони презентували пісню «Пошуки Бога». Це блюзова оповідь про віднайдення та утвердження свого голосу, своєї мети і свого сенсу. Саме так коментують учасники гурту Полтва Шаркс з піснею «Пошуки Бога». Загалом в своїй музиці гурт надихається Black Sabbath, Pantera, Down, Corrosions of Conformity, ну і так далі, воно відчувається. Ну і враховуючи те, що Львів реально багатий на музичні таланти, гурт Полтва Шаркс додається до цієї скарбнички «Пошуки Бога». Шукайте, качайте, слухайте, ліцензійно доєднуйтеся до офіційних сторінок гурту. Як говориться, очечко в карман. Приємно.